Дання The Times, говоримо про це. Вийшла стаття колумніста Єна Мартіна. Там він розглядає ймовірні сценарії розвитку війни Росії проти України. Ну, наприклад, що через недостатнє постачання західної зброї росіяни можуть прорвати лінію фронту і навіть дійти до столиці. За словами колумніста, саме такий жахливий варіант зараз розглядають західні політики, які допускають катастрофічний крах українських військ через відсутність зброї та повноцінної мобілізації. Також пропрацьовують варіанти, що Росія, у Росії, точніше, станеться переворот, або Трамп, якщо стане президентом, може змусити Україну до припинення вогню. Найбільш оптимістичніший сценарій полягає в тому, що Київ триматиметься, а Європа усвідомить загрозу і надасть Україні достатньо допомоги. Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, уже долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пане Ігоре, доброго дня. Вітаю. Отже, які саме сценарії розвитку подій в Україні розглядає сьогодні Європа і в чому небезпеки? Тому що з огляду на цю статтю складається враження, що Україна, так би мовити, приречена, якщо нам не надійдуть боєприпаси і озброєння від наших західних союзників. Знаєте, якщо уважно ознайомитися з цією статтею, апокаліптичною, безумовно, тому що вона, так, знаєте, дуже жорстко написана, мені здається, що це стаття-заклик. Навпаки, стаття, яка просто повинна мобілізувати західні еліти, західні уряди, громадян західних країн на максимальну підтримку України. І автор, до речі, про це прямо пише, що він, з одного боку, відданий прихильник допомоги Україні, а з іншого боку, він вважає, що Європейського Союзу, який в 10 разів має більше ВВП, ніж Росія, і втричі більше населення, є всі ресурси для того, щоб запобігти якомусь катастрофічному сценарію. І от саме на це, мені здається, треба з цього боку дивитися. Що це, да, один з варіантів. Цей варіант може бути. Ну, він найгірший і, зрозуміло, навряд чи там мова може йти про росіян знову біля Києва, але ну, якесь там ще захоплення територій, наступ, про який, до речі, говорив президент в останньому інтерв'ю України, да, про те, що ми там очікуємо в кінці травня, на початку червня ще один великий наступ, можливо, росіян, це в принципі може бути. І такі статті, вони якби показують. Пане Ігоре? Жодним чином не був реалізований. Так, і такі статті якраз говорять про те, що ми повинні щось зробити зараз для того, щоб цей сценарій за жодних обставин не був реалізований в майбутньому. Тобто це стаття-сигнал, стаття-заклик до певних дій і стаття, яка показує, да, похмуре майбутнє, на яке може очікувати, дивіться, важливе дуже уточнення, з Україною якби зрозуміло, але на яке очікує і Європу. Чому? Тому що після України в такому форматі, навіть, ну, зрозуміло, Путін ніколи її всю не захопить, але він буде вважати, що він виконав якісь свої ключові цілі війни, і це розв'яже йому руки для того, щоб починати вже якусь війну там чи бойові дії проти конкретно європейських країн. Бо він буде вважати, що він тепер може все, і його абсолютно ніхто не зупинить. І тут питання в тому, що має робити Україна. Ми маємо просити якомога більше зброї, рухатися в цьому напрямку в партнерстві з нашими західними союзниками. Чи тут ми маємо так само робити ставку і на власне озброєння? Ну, тому що інше видання, уже The Economist, так само приводить дуже плачевні цифри. Говорить про те, що Україна виробляє лише один снаряд на 5 фактично російських. Ну і насправді в нас могли би врятувати ось ця ініціатива Чехії. Плюс, якщо зібрати ще 3 мільярди євро, то чехи могли б дістати ще 1,5 мільйона снарядів. Що ви скажете загалом про ось це комплексне питання? Ну, це питання дійсно є комплексним. Дивіться, ми не обійдемося власним виробництвом. Ну, це факт. Я більше скажу, жодна країна, можливо, крім Сполучених Штатів, не обійдеться власним виробництвом на сьогоднішній день. Причому для війни такої інтенсивності, яку проти нас веде Російська Федерація. Російська Федерація не може сама обійтися. І ми прекрасно знаємо, звідки вони отримують частину снарядів і частину озброєння, яку вони використовують на фронті проти нас. І тому в цьому контексті ми, з одного боку, дійсно повинні максимально розвивати власне виробництво, підписувати, укладати угоди і реалізовувати їх на практиці з європейськими країнами, і ми вже це робимо. Але станом на сьогодні все ж таки більша ініціатива повинна належати нашим партнерам. Вони повинні нам допомогти встояти для того, щоб ми підготувалися вже до, ну, кращої реалізації якихось власних ініціатив. Історія от з Чехією, вона насправді дуже показова. І зверніть увагу, ну, трошки оптимізму в нашу розмову додати, максимальна кількість цих снарядів з'явиться якраз напередодні запланованого
спланованого наступу Росії. Тобто до червня місяця представники Чехії казали, що практично всі ці снаряди будуть в Україні. Вони зараз потроху поступають, але вал якраз піде під цей час. Я думаю, що тут є також певний розрахунок і певне розуміння того, що відбувається. Більше того, я чомусь переконаний, що 3 мільярди знайдуть, і Україна отримає ще 1,5 оцих мільйони снарядів, які нам знайде Чехія, які будуть поставлені в Україну. Тому що розуміння реальної небезпеки для себе, там в статті була дуже класна фраза така, що втомлена громадська думка Заходу, самозаспокоєння, бажання, щоб все якби скоріше закінчилося, тим не менше межує з розумінням вже переважною більшістю європейських урядів, що Україною все не закінчиться, якщо Росія не отримає гідну відсіч. І це повинно їх більше стимулювати до того, щоб надавати підтримку Україні. Але нам не можна тут, почивати на лаврах, як то кажуть, і чекати, доки нам цю підтримку нададуть. Тобто, крім абсолютно аргументованих заяв і іноді, такого тиску, який ми здійснюємо там через президента, наших інших урядовців, на наших партнерів, де те, що ви обіцяли, ми, в принципі, повинні і демонструвати, що ми зі свого боку також робимо максимум. Бо всі ж статті, на жаль, згадали про мобілізацію. Про те, що вона, наприклад, там не відбувається так, як повинна. Це, зрозуміло, не ключове питання. Бо якби в нас зараз були Тауриси в достатній кількості, а Атакамси і багато чого іншого, Росія просто би не могла скористатися своєю людською перевагою на фронті. Бо ми б роздовбали їм всю логістику. Але це також не відкидає того факту, що ми повинні і укріплення будувати, про це сьогодні була окрема стаття в The Economist, і повинні, в принципі, завершувати процеси, пов'язані з мобілізацією. Тому треба виконати і домашнє завдання, і потім вже більш активно щось відмагати від партнерів. В комплексі це нам дозволить вирішити ключові проблеми, які зараз є, і ніякого апокаліптичного сценарію, який там малюють в деяких виданнях, звичайно, не буде. Буквально хвилинка, ще одне цікаве питання, яке підіймає Єн Мартін в цій статті The Times, стосовно відправлення західних військ до України, власне, про що раніше говорив Макрон. І автор говорить про таку ймовірність, і про якщо апокаліптичні сценарії будуть все-таки розгортатися, то Європі доведеться це зробити. Чи вбачаєте ви такі перспективи? Я думаю, що рано чи пізно це відбудеться. Не в плані прямої допомоги Україні на полі бою, але обов'язково так чи інакше західні військові будуть в нас з'являтися, і ми будемо розширювати співробітництво з ними. А можливо, колись і буде сценарій, що вони будуть стояти на кордоні з Білоруссю, а наші війська, які будуть вивільнені, будуть добувати росіян на залишках тимчасово окупованих територій, виганяти з України. Слухайте, ми в кінці року навіть і подумати не могли, що ми будемо вести такі розмови. Зараз на французькому телебаченні на повному серйозі розглядають 5 сценаріїв, як французи будуть воювати в Україні проти росіян. Ще пару місяців і вже перейдемо до практичної реалізації. І де будуть дислокуватися ці війська? Дякуємо вам, пане Ігор, за те, що розставили все по полочках. І найголовніше за те, що заспокоїли ось таким прагматичним висновком. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був із нами на зв'язку.